Недільного ранку в приміщенні Лубенської міської бібліотеки для дітей, де має панувати тиша, починається жвава метушня. В цьому місці панує справжня казкова атмосфера, створена власноруч юними вихованцями клубу «Чарівна скринька». Допомагає в цьому завзятим майстрам та майстриням керівник гуртка Вікторія Колода. Ми працюємо з дітками у різних техніках. Ми тут і ліпимо із солоного тіста, вишиваємо стрічками. Недавно ми опробували нову техніку, яка називається пейп. Також у нас працює ляльковий театр. Ляльки шиємо самі ставимо вистави. Ось і скоро ми також будемо готуватися до свята, будемо зустрічати Святого Миколая. І вже стало традицією. Це вже третій рік поспіль. У нас буде в бібліотеці проходить свято. Дітки своїми силами самі готуємо концерт. Готуємо виставу і запрошуємо батьків. Також Вікторія Вікторівна поділилась своїми враженнями від роботи із маленькими мрійниками і наголосила на позитивному впливі колективних занять, які є важливим фактором у формуванні дитячої особистості. З дітками дуже гарно працювати. По-перше, від них іде наскільки багато доброти і позитивної енергії. Вони як сонечка. Так. Якось вони перевтілюються, коли сідають за роботу? Перевтілюються, відкриваються по-новому. От інколи прийде дитина, така трошки видно, так скована дитинка, зажата. Але коли попадає до нас, вона розкривається зовсім по-іншому. Розкривається дитина і їй хочеться творити. Тут же діти йдуть у нас з власного бажання. Різні за віком та інтересами дітки об'єднуються у виготовленні декоративних виробів, освоюють нові техніки прикладного мистецтва. Тетяна Сапа – учениця першої школи, найстарша і найдосвідченіша вихованка гуртка. Для дітей вона є своєрідним наставником, який разом із керівником допоможе і підтримує, якщо щось виходить не так. Із посмішкою на вустах дівчина розповіла про те, як вона проводить свій вільний час у компанії з іншими молодшими вихованцями клубу «Чарівна скринька» та які творчі задуми вони втілюють у реальність. Я щаслива, що я завітала до цієї бібліотеки, бо я відкрилася і відчула таку теплоту. Ми як одна сім'я і багато чого вивчаємо цікавого, що навіть в школі і в дитячому садочку і вдома ніде таке не почути. Це цікаві вироби, теплота. Ми можемо зібратися просто разом і сісти, подивитися якусь казку, якесь відео, помалювати, пограти в щось. Придумали таку, у нас як п'єси, постановки. Кожне свято у нас дуже цікаво проходить. Тобто ми прикрашаємо зал різними картинами, виробами. Коли навіть немає настрою, ти приходиш до бібліотеки, і на тебе дивляться ці маленькі такі крошечки, такі бусинки. І стає на душі добре. Винахідники Вікторія та Руслан розповіли про флешмоби, у яких вони приймали участь, та про те, чого встигли навчитись за час відвідування гуртка. Ми чекаємо нового року, і ми, як завжди, будемо розфарбовувати вікна, прикрашати зал, готувати різні сценки, співати, танцювати. Ми на початку року пішли до фонтану. І там ми вішали свої бажання на листочках і малювали оттуда до бібліотеки дерева з стрілочки, такі смайлики. Засідання клубу «Чарівна скринька» – це не тільки виготовлення оригінальних виробів із різних матеріалів та втілення дитячих фантазій в реальність, а й спілкування, об'єднання старшого і молодшого поколінь, що дає змогу відкрити як в дитині, так і в дорослому цілий калейдоскоп різнобарвних ідей, виховати гармонійність, дисциплінованість, розширити дитячий світогляд, посилити відчуття естетичного смаку. Вихованці гуртка, як справжня сім'я, піклуються один про одного, допомагають, підтримують і до того ж раді новим ідеям та знайомствам. Валентина Власенко, Олег Ільченко, телевізійна служба новин «Об'єктив».